Мене звати Сафонова Владислава, я студентка третього курсу. З дитинства я мріяла навчатись в медичному університеті. За радою та відгуками моїх друзів я поступила до Одеського національного медичного університету. І я не помилилася. Одеський національний медичний університет запрошує на навчання. Ми велика родина, що налічує тисячі студентів з різних куточків України та світу, яких навчають наші славетні професори та викладачі. Ми поєднуємо академічний підхід та сучасні технології навчання. Наші студенти успішно опановують необхідні компетентності. В нашому університеті є дуже багато плюсів. По-перше, це компетентність професійна та великий рівень знань наших викладачів, які з великою охотою їх передають нашим студентам. По-друге, кожному студенту з іншого міста надається місце в гуртожитку, бо всі ми розуміємо, що не кожна сім'я має можливість знімати квартиру для своєї дитини. Третє, дуже важлива деталь – те, що в нашому університеті робиться акцент саме на практичних знаннях. Всі розуміють, що це дуже велика роль для кожного студента-медика. І всі ми, я та мої колеги, маємо можливість працювати, але лише за умови, що це не буде шкодувати нашому навчанню. Тому, якщо ти стоїш перед вибором, куди саме тобі поступити, це лише ОнМеду. Одеський медуніверситет – один з найдавніших в Україні. Йому 120 років. Ми поєднуємо традиції з інноваціями, досвід з енергією, відданість науці з прагненням служити суспільству та рятувати життя. Долучайтеся до великої дружньої родини Одеського національного медичного університету.